Вітаю глядачів нашого телеканалу. Ми вже підготували для вас порцію актуальних та цікавих новин зі світу спорту. Вів'янка Соломія Братейко розпочала свій шлях на чемпіонаті Європи з настільного тенісу, що триває в Іспанії. До слова, наша спортсменка єдина, хто представляє Львівщину на континентальній першості. На жаль, із своєї групи Соломії вийти не вдалося. У вирішальному матчі вона не змогла перемогти більш досвідчену француженку Стефані Лоєд. Їй поступилася за партіями 1-4. Однак у нашої тенісистки ще є шанс проявити себе в парному розряді. Там вона буде виступати в тандемі з білоруською Аліною Микичанкою. Також в міксті Братейко разом з Ярославом Жмуденком вже виграли свій перший матч у російського дуету Кирила Скачкова та Яни Носкової з рахунком 3-1. Рекорди в кишені. Спортсмен із Львівщини Володимир Гоза – чемпіон України з важкої атлетики серед чоловіків. У ваговій категорії до 96 кілограмів студент Львівського державного університету фізичної культури зумів підняти 167 кілограмів у ривку та 200 у поштовху. Також наш богатир встановив три рекорди України серед молоді до 23 років. Ця першість для важкоатлетів була відбірковою до чемпіонату світу, який відбудеться з 1 по 10 листопада у Туркменістані. Окрім Володимира Гози, честь Львівщини захищали ще 8 жінок та 22 чоловіки. У результаті командної боротьби важкоатлети нашого регіону стали віце-чемпіонами України серед 20 команд чоловіків. Найкращі стрільці приїхали до Львова. У нашому місті розпочався чемпіонат України з кульової стрільби пам'яті Анатолія Кукси. На престижні змагання прибули понад 300 спортсменів із 16 областей та міста Києва. Чемпіонат є одним з етапів відбору кандидатів до складу збірної команди України, яка боротиметься за право участі в чемпіонаті Європи, що відбудеться в березні 2019 року в хорватському місті Осієк. Змагання проходять на території навчально-спортивної бази літніх видів спорту Міністерства оборони України. Детальніше про всеукраїнську першість розповімо вже у наступному випуску «Правди спорт». На сьогодні все. Нехай фаворити не розчаровують, а спорт приносить лише задоволення. Побачимося!